систему електронного декларування. В цю систему ніхто не вірив. Як би ми не говорили, в це не вірило не громадське суспільство, це не вірили посадовці. Система функціонує. Тепер нам треба вирішити питання, що ми будемо далі робити. Тому що ми опинилися в ситуації, що в свій час, в 2014 році, був прийнятий надто амбіційний закон, де було вказано широке коло декларантів, де було вказано, що має бути зроблено. А на сьогоднішній день нам потрібно вирішити, що тепер з цим робити. Тому що ніхто не врахував військовий конфлікт, ніхто не врахував те, що є певна категорія осіб, яка не може відкрити свої декларації в силу того, що існує небезпека витоку інформації. Є коло осіб, яке, можливо, б і не повинно б зараз подавати декларації. Це на рівні районних центрів, шкіл. Там. І якщо сьогодні подивитися в реєстр електронних декларацій, ми можемо побачити декларацію сторожа. І це є вже проблема керівників тих державних органів, які б мали провести певну роз'яснену роботу в своїх колективах. Далі, ми запустили процес державного фінансування політичних партій. Жодна країна не має такого прогресу в такі швидкі темпи, злагоджено, з усією нормативно-правовою базою і в розумінні, і у співпраці з політичними партіями розробляти правила поведінки в цій сфері. І тепер перед нами... перед національним агентством постає завдання, як повернути довіру тепер громадян до тих партій, за які голосуємо. А це є процес повсякденної роботи. І це є елемент просвітницької роботи. Далі, у нас шалена проводиться робота щодо оброблення повідомлень про корупцію. У нас в день інколи на НАЗК надходить близько 500-800 різноманітних листів звернень, на що ми даємо відповідь. Далі, ми проводимо перевірки. Ці перевірки стосуються і конфлікту інтересів, і виявлення та запобігання корупції. Ми скерували певні повідомлення в Нацполіцію. І вже маємо інформацію про те, що Нацполіція скерувала вже до суду певні справи. Стосовно іншого ми будемо говорити, тому що я розумію, що ніхто не мав ніколи справу з політичними партіями, з кримінальною відповідальністю, і в цьому плані ми проводимо активну роботу. Дійсно, в нас, можливо, є проблеми, які пов'язані з комунікацією окремого члена національного агентства, який відповідальний, який несе відповідальність за дуже важливий напрямок роботи. Ну, знову ж таки, стільки спільними зусиллями, розуміючи, що національне агентство – це не тільки орган, який створився в державі, і ще хтось може роздумує, потрібен він чи не потрібен, може його розірвати, його функції. А ми стаємо лицем Європи. І, до речі, коли до нас звертається і так само фіскальна служба, і НАБУ, і хочуть отримати доступ до нашої бази даних, і виникає питання, що не зовсім розуміють, а де межі компетенції одного органу і де межі компетенції іншого органу. І тут, можливо, також треба буде дивитися, проводити ревізію чинного законодавства, щоб не відбувалося дублювання. Ну, знову ж таки, ми намагаємося в робочому порядку врегульовувати всі ці питання. Чому? Тому що ми зараз проводимо ревізію повноважень. Ми ретельно тепер відкриваємо кодекси і їх прочитуємо. Тобто те, що, на що раніше не зверталася увага, стає предметом гострих дискусій. А хто прав, хто не прав, час дещо покаже. Але без дискусій справа не зрушиться.